Зараз огляд та розпакування твої плойки РЗТК, купленої в інтернет-магазині «Розетка». Як бачимо, така упаковка невелика заводська. Так, як бачимо, інструкція. Гарантійний талон. Так, і сама плойка. Зараз я включу, покажу, як вона нагрівається. Вона має потужність 50 Вт, як бачимо, я її включив в розетку. Зараз тут на плюсик включу температуру. Так, як бачимо, поставив 200 градусів, і як бачимо, вона нагрівається. Має такий LED-дисплейчик. Тут є кнопка увімкнення і плюс-мінус. В принципі, нагрівається, ну, в принципі, вже гаряча, як бачимо, 40 з чимось градусів. Вона є керамічна, це, як на мене, значно краще, ніж якісь інші матеріали. Купити таку плойку ви можете за посиланням під цим відео. В принципі, я б сказав, вона є досить якісна. Також такий сучасний дизайн має. Такий екранчик. В принципі, безпосередньо розетка дає на неї гарантію 2 роки. Що є досить багато, як для такої техніки, тому що більшість виробників дають тільки рік. Ну, в загальному, як бачимо, нагрівається так плавно, досить швидко. Тому тут, в принципі, нормально. Все.